Сьогодні міжнародний день стоматолога. Військові дантисти виїжджають на передову, разом із хірургами працюють у складі груп медевакуації поранених, надають допомогу українським захисникам на передовій Донбасу. Як вони працюють – далі у сюжеті. Сергій працював у Вінниці в приватній стоматологічній клініці. З початком бойових дій на Донбасі призвався до війська та вирушив на передову. На хвилі патріотизму також відчув, що я можу якусь роботу, якийсь свій досвід принести сюди і якось допомогти нашим військовослужбовцям. На передових позиціях Сергій працює у пересувному стоматологічному кабінеті. У кожній бригаді – місяць. Це на базі вантажного автомобіля повністю обладнаний стоматологічний кабінет, мобільний, пересувний. В принципі, може рухатись там по любим дорогам, виїжджати навіть в поля, тобто якщо є можливість підключити її до світла. Ну, навіть у нас генератор є, тобто ми можемо працювати автономно повністю. Робота у Вінницькій клініці відрізняється від роботи на фронті, каже Сергій. З пораненнями, декілька місяців тому був випадок, тобто також ми зробили все, що могли, стабілізували його і далі він вже пішов. Це було вогнепальне. В нижню щелепу, частково верхню щелепу, тобто і розрив м'яких тканин лівої половини обличчя, якщо я не помиляюся. Тобто нижня щелепа, половина вже фактично була відсутня. Частину поранених з передових позицій відвозять у військовий шпиталь до Сєвєродонецька. Тут лікарі зі всієї України лікують як військовослужбовців, так і містян. Вони також виконують не меншу функцію, ніж лікарі-хірурги, лікарі-терапевти, тому що всі знають, що зубний біль, мабуть, найсильніший біль, який відчуває людина. Вони працюють, по невідкладній медичній допомозі, іменно стоматологічній, вони працюють круглі сутки. Бувало навіть таке, що вже там пізною ночі привозили бійців, яким вони надавали стоматологічну допомогу. Торік на прийом до військових дантистів прийшло близько 3000 пацієнтів. Сергій Окішев, Павло Ніфонтов. Новини на UA Донбас.